У нас три чарівні тренери з йоги, дуже популярного такого напрямку. Юлія Кононенко, Віра Клейда, Наталія Онацько. Вітаємо вас! Як же йоги прокидаються? Давайте, розказуйте, снідають вони чи не снідають? Можливо, рано прокидаються. Рано. Ну, хто як? От, але кожного свій графік. Немає, мабуть, якогось такого усталеного і ідеального ранку. У кожного свій ідеальний ранок. Тренування проводите вранці чи як? О, ми готові всім це показати, як йоги прокидаються. Саме 22 червня о 6:30 на Білій Альтанці. Привітання сонцю – найпопулярніший комплекс йоги. Привітання сонцю. Да, Сурина Маскар. Чула, але, здається, мабуть, у фільмі якомусь. Взагалі, давайте почнемо з того, що таке йога, звідки вона пішла, звідки цей напрямок от з'явився у розвитку. Так, тож, давайте. Можливо, хоче відповісти на це питання? Давайте, Віра мовчить скромно, давайте до вас питання такі. Йога – це, ну, я думаю, во-первых, це дуже популярне направлення зараз. А с другой стороны, как у просто потребителя, человека, который хочет что-то взять от этой практики, йога – это уникальный инструмент, техника, которая позволяет изучать себя, которая позволяет приходить в баланс с собой, понимать свое тело, понимать свои эмоции и понимать, кто есть я, и вот как-то продолжать этот путь. Каждый, вот мне очень нравится такая фраза, каждый возьмет свое. Сколько на данный момент я могу унести с собой каких-то знаний, какой-то глубины, так я и буду понимать йогу. Для кого-то это действительно асана, для кого-то это работа с вниманием, для кого-то это баланс, для кого-то медитация постоянная. Якщо вже от розпочали про це, до вас, Юля, скажіть, взагалі, скільки потрібно часу займати, щоб от прийшло до тебе це от натхнення, я не знаю, таке, ну, духовна допоможи. Стабільність, баланс, я не знаю, навіть той самий досягти так, знаємо, дзену таке, так, дзен того самого. Знаєте, в ідеалі, звісно, що практика має бути щоденною. Я завжди говорю, що не можна практикувати йогу лише на килимках. Ти завжди практикуєш її в своїх вчинках і в своїх думках. Тому що йога починається із, дійсно, із внутрішнього стану, із того, як ти ставишся до себе і до оточуючого світу. Дуже прості правила – не ображай, будь чесним з собою і з іншими. Правило ненасилля. Йога – це взагалі практика, яка дуже мирна, і вона об'єднує людей. От, можна займатися, як абсолютно правильно Віра говорить, фізичними вправами. Ми ж будемо мати дуже гарний терапевтичний ефект. Це зміцнене тіло, здорове тіло. Особливо для сучасної людини, яка мало рухається і багато сидить, це надзвичайно актуально. І вже багатьом саме через фізичну практику легше приходити до того, що всі чекають десь колись якогось просвітлення і духовного якогось дзену, росту, так, дзену, якщо будемо так говорити. Да, тому, звісно, краще починати з маленьких щоденних кроків, зробити це своєю доброю звичкою. Звісно, що ви можете практикувати самостійно, але краще все ж таки робити це під керівництвом, за допомогою досвідчених викладачів і досвідчених тренерів, які 22 червня будуть презентувати свої майстер-класи. І, на мою думку, цього року у нас надзвичайно, порівняно з навіть з іншими роками, широка програма, тому що представлені дуже різні напрямки, від дуже традиційних до більш сучасних. Тому це буде дійсно яскраве свято йоги, я всіх запрошую. Це абсолютно безкоштовно. Акцентуємо на цьому увагу ще раз. Так, забула зовсім сказати, що 21 червня так святкуємо День йоги, але оскільки це п'ятниця, так, то вирішили перенести, щоб більше людей мали змогу прийти. Я так правильно розумію ваш посил, так, в суботу. Коли, на котру годину приходити, в якій кількості людей очікуєте, в чому, що з собою брати, в чому бути одягненим? Ну, по-перше, Міжнародний день йоги, п'ятий рік поспіль. Це моя величезна гордість, що вже 5 років офіційно весь світ святкує. Перекриваються площі Нью-Йорку, роблять асани в ООН, медитує Європарламент. Це така, знаєте, така масштабна акція всесвітня. Полтава це робить 5-й рік поспіль біля Білої Альтанки. 22 червня – це субота. О 6:30 ми розпочинаємо Сурья Намаскар, 54 кола.
так? Ранку. Ранку, 6.30 ранку. І потім о 9:00, один за одним, кожен час майстер-клас нового інструктора з 9:00 до 13:00. Парк за Успенським собором, такий полукруглий, дуже зручний парк, він затишний, там тіньок. З собою мати зручний одяг, мати килимки для йоги, мати дуже багато води. Все. Гарний настрій, ми це... дуже багато що? Води, бо ми постійно наголошуємо, що... Ну, 2 літри пляшка – це норма, тому що це буде дуже спекотно. Погода, ми знаємо, і тому пити захочеться всім. Ви вже сказали, що у всіх країнах медитують, так? От якби у вас запитала, наприклад, або ваша дочка, ну або будь-яка дитина, що таке медитація? Моя дочка, вона це не тільки запитує, вона проводить, бо оскільки їй 6 років, вона практикує зі мною весь час. І у нас дуже багато фото, відео, коли вона залазить на мене, коли вона суфлює мені на моїх заняттях в цьому ж парку, і вона залазить на мене, мені на плечі і каже, так, гармонія. Заплющуємо очі. Для неї це, вона говорить про медитацію або про йогу, що мама стає добрішою. І коли вона знає, що я чомусь розізлилася, вона відправляє мене робити йогу. Угу. Ну, тобто, можна заспокоїтися, так. Утихомиритися і вже, в принципі, налаштуватися на кращий настрій. Так, продумана, зокрема, донька у вас. Бачимо, книгу лежить на столі не просто так. Ви її принесли до нас в студію. Що це за книга? Ну, у нас є такі, цього року таке завдання – українізувати його. Тому що ви знаєте, що завжди всі книжки, всі публікації, всі заняття були російською або англійською. Найчастіше, так? Найчастіше. І ми вирішили, що мусимо зробити українською мовою його, да? Тобто українізувати. І ми розігруємо таку книжку Даніела Голмана «Вплив медитації на свідомість, тіло і мозок». Це той товариш, який дуже гарно описував емоційний інтелект. І якщо ви запишете книжку, відеоролик українською мовою про його, неважно, що ви там будете розмовляти, розповідати, але це буде українською. Поставити хештеги, то отримайте цю книжку, матимете змогу її виграти. Книжка від книгарні «Зміст». Угу. А хештег який ставити? International Yoga Day 2019. Ну, на слух сприймається важко, тому заходьте на сторінку заходу. Ага. В Полтава його Open Air 2019 року в Полтаві. І там всі хештеги. Всі умови участі в акції і, відповідно, умови запису, викладу цього матеріалу і так далі. Більш того, там є детальна програма погодинно, що буде відбуватися, назва кожного класу, презентація кожного викладача, кожного тренера, який буде презентувати свій майстер-клас. Тому дуже-дуже детальна інформація. Підписуйтесь на нашу сторінку, ставте свої лайки і вподобашки. І ще у нас надзвичайно цікавий також ще один момент, продовжуючи традицію вже минулого року, ще один фотофлешмоб, улюблена асана в улюбленому місті. Тобто потрібно зробити свою фото в будь-якій асані, в будь-якій впізнаваній локації нашого міста, викласти на своїй особистій сторінці в Facebook або в Instagram, і можна виграти надзвичайний приз. Це сертифікат на 3 безкоштовних заняття з йоги на вибір у будь-якого викладача чи тренера, який буде брати участь в цьому заході. Тобто, якщо ви практикуєте йогу, це буде класна можливість попрактикувати з різними викладачами або підтримати свого улюбленого тренера. Якщо ви навіть ще не знайомі, це класна можливість побачити, а яка ж буває йога, тому що вона буває дуже різна. Як ми всі з вами дуже різні, так і школи, напрямки, підходи, методи йоги, вони адаптовані, ну, фактично для кожного. І дуже різні напрямки. Тому беріть участь, викладайте свої фото, знімайте відео про йогу українською, вигравайте класні призи. З чого вже розпочали? Віра, розкажіть, з чого починати займатися йогою? От, можливо, є якісь або вправи, або ще щось. Лайфхаки. От якби я захотів, що мені потрібно робити? Саме головне – взяти своє тіло. Я вже взяв. Желання. Вот вы решили, все-таки созрели, ваше желание уже такое твердое, что вы можете взять коврик, его расстелить, дойти до инструктора, даже и там расстелить, просто встать на коврик. Встать, может даже лечь, может даже сесть. И это уже половина дела. Как правило, люди, вот как мы уже говорили, чаще всего собираются, планируют, думают, ну с понедельника, ну со следующего понедельника, ну вот через год. Поэтому всегда только вы, ваше желание и ваше тело. Все. А дальше вот это искусство маленьких шагов, действительно, там каждый день по чуть-чуть.
И никто не говорит, что от нас нужны какие-то там, большие достижения в плане физики, там закрутиться или встать на голову. Потому что йога гораздо больше и глубже, чем какое-то наше представление внешней картинки. Тобто потрібно лише зібратися і прийти до тренера, так? Это самое главное. Ну, без этого ничего дальше не получится. А як вдома, знаєте, що зараз на Ютубі популярно, сидять перед екраном, там щось їм показують, вони також повторяють. Чи можливо так опанувати йогу? Не знаю, мені здається, це страшно, тому що є деякісь прийоми. Більший ризик травматизму, тому що, як правило, вас ніхто не може посмотреть, отстроить, увидеть, наскільки коректно и безопасно для себя вы выполняете. А второе, телевизор-экран не знает, какие у вас есть ограничения, в каком вы состоянии сейчас, нежели инструктор. Медичный. Поэтому, ну, медичный или просто состояние здоровья, элементарное, ваше состояние давления, может быть, у вас температура, ну, вы вот решили, да, вот так вот, наконец, именно в этот момент. Так что... А тиск вымеряется, чи якось, чи... Як це все перед заняттями відбувається, якщо приходить? Либо, если, да, если есть прибор, то, конечно, измеряется. Либо человек, который ходит, он обычно знает свое состояние. Mm-hmm. И, ну, на самом деле мы берем на себя ответственность за травмобезопасность в занятии. Человек берет на себя ответственность за то, что он приходит на занятие и что внутри занятия он делает. Потому что часто кто-то, желая достигнуть каких-то глубоких результатов, несмотря на инструкции тичера, все равно будет что-то дожимать, доделывать, докручивать. А не потрібно якихось медичних довідок, щоб показати, що я здоровий, а не просто я там хочу підірвати щось? Ну, в деяких випадках потрібно, але це людина, ну, тобто, знає, ви вимагаєте від клієнта це чи ні? Ми бесідуємо з клієнтами про їх стан здоров'я. Просто розмова, так? Так, розмова. Тобто ми говоримо про це, акцентуємо увагу на основні правила, що не можна займатися в таких-то і таких-то випадках. Завжди запитуємо, які нюанси по вашому стану здоров'я мені потрібно знати. Суглоби, тиск, стан хребта, операційні втручання, або там якісь у кожного свої моменти можуть бути. Тому така приватна бесіда не на загал, тому що на кожен... Такий інтимний момент стосовно свого здоров'я. От обов'язково це проводиться. Але це особиста відповідальність людини, яка приходить на йогу. Не будемо про це забувати. Да, тобто ми завжди беремо за себе за будь-які свої вчинки, за будь-які свої слова і за свою практику, несемо відповідальність ми. Тому що який би у вас не був супервикладач йоги, або, наприклад, ви приходите до ресторану, який би не був класний шеф-повар, він вам це все розкладе на тарілку і подасть. Але їсти доведеться самому. Ну, так само і в практиці йоги. Викладач може вам донести, розказати, попередити і попросити, будь ласка, не виконуйте цю вправу, це вправа не для начального, не для початкового рівня. Але, як Віра абсолютно правильно говорить, ми ж всі хочемо зробити якомога краще. От, і тому інколи краще – це ворог хорошого. А щодо харчування, скажіть, будь ласка, як, що можна їсти? Ви ведете, мабуть, здоровий спосіб життя цілком повністю, але, можливо, є якась спеціальна дієта, тому що у вас усіх фігура неймовірна, і, мабуть, це заслуга і йоги, і якогось все ж таки правильного харчування, як на мене. Коли ви починаєте займатися, ваше тіло відчуває, що вам до вподоби, що ні. І чим більше ви займаєтесь, тим чутливіше стає тіло, і ви розумієте, що я хочу зараз це їсти, а це не хочу. Якщо я з'їм більше, я буду себе погано відчувати. То краще з'їсти менше. Ці нюанси, вони приходять з досвідом. Є таке уявлення, що обов'язково бути вегетаріанцем. Але це не те, але є така поговорка, що прислів'я, що краще риба в животі, ніж в голові. Коли ви весь час думаєте про рибу та м'ясо, краще взяти і з'їсти, ніж ви весь час такі, я її не буду їсти, мені це заборонено, не буду, такого немає. Ви орієнтуєтесь на свій стан, на своє відчуття, що для вас краще в даний момент. Ну, звичайно, трохи поглядаєте на там традиційні рекомендації з Аюрведи, наприклад. Ми вже почали з вами, я вас запитував про медитацію. Мені здається, що взагалі в Полтаві і в цьому світі багато людей такі злі ходять, як ви вже сказали. Ваша дочка говорить, що якщо ви злі, йдіть позайматися. От два таких, можливо, дві такі поради або лайфхак з приводу медитації, щоб люди не були злими, а трішечки добріші. Відпускали, що їм так потрібно зробити, можливо, там... Піти до інструктора. Тому що медитувати по записах на YouTube я б не рекомендувала. Тобто вам потрібен вчитель медитації, але 20 хвилин медитації, вони дають стільки ж енергії, скільки 6 годин сну, наприклад. І медитація може для вас бути таким дуже класним, таким, знаєте, додатком до вашого щоденного життя.
І медитація, вона заспокоює, приводить вас в центр. Ваш центр. Ви відкриваєте очі і вже дивитесь на світ трохи інакше. Вам вже не хочеться з кимось сваритися або на когось там. Ви відпускаєте ваші емоції. Звучить гарно. Так, чудово. Спробуйте. Так, 22 червня на наших полянках. Так, 22 червня о 6:30 біля Альтанки. Так, всіх запрошую, всіх бажаючих. Одягайтеся зручно, запасайтеся водичкою. Приходьте з гарним настроєм і настроєм працювати над собою. Тому що важливо тільки почати, як сказали наші тренери, наші гості. У студії була Юлія Кононенко, Віра Клейда, Наталія Онацька. Дякуємо вам, що завітали до нас.